Я вітаю всіх. Це лайв-студія Української служби інформації на 7-му каналі. Мене звати Костя Гак. І починаємо ми ці 2 години ефіру із розмови про багатостраждальний український Маріуполь. Далі поговоримо із Сергієм Тарутою щодо сьогоднішніх новин про кількість загиблих під завалами драмтеатру. Пане Сергій, вітаю вас. Вітаю. Отже, сьогодні з'явилася інформація про те, що під завалами драмтеатру, можливо, знаходиться аж 300 загиблих. Наскільки ми можемо говорити про те, що це остаточна цифра, або ж розбір завалів продовжується? На жаль, розбір завалів ніхто не робить, і це неможливо на сьогоднішній день. Нема ні одної служби, яка б могла це робити. ДСНС немає, її просто вже зруйнували. Ніяких комунальних служб теж немає. Безумовно, бійці займаються військовими справами, а сьогодні всі мешканці, які знаходяться під завалами, безумовно, вмирають або миттєво, або, на жаль, через голод, через травми. І тому ніхто нічого не вмирає. Якщо вам кажуть, що хтось десь розбирає, то це такий, я не знаю, не навмисний, але це злочин, тому що немає ні одної людини, ні одної організації, яка б це робила. Відносно того, що загинуло 300 людей, я думаю, що це набагато, набагато більше. Є свідки, які виїхали за півдня до цього, і вони розповідали мені, як це починалося з 5 травня, скільки там було людей, спочатку 30-40, потім було до 3 тисяч. І напередодні, на обід передодні, якраз практично це за 15-16 годин до того, як попала бомба, є, навіть список був, там було 1500 людей. Велика кількість була всередині будівлі, і вони розказали, якраз та родина, яка була під сценою, що в театрі всередині в залі не було, тому що до цього було вже 2 небезпечних постріла, і криша шаталася. І тому вийшли із даху, щоб з-під даху нікого не було. Директор сказав, беріть все, що завгодно. І там ці стулья, чи все, що було в залі, вони розібрали. І фоє на другому поверсі під сценою було забите битком. Частина виїхала, 150-200 людей, коли вже там з'явилася можливість, сказали, що давайте виїжджати. Я якраз мені передзвонили хлопці і кажуть, що робити. Я кажу, давайте виїжджайте, зараз поки нема таких активних бойових дій, ризикуйте, тому що це краще, ніж вмерти під завалами. І почали виїжджати. І тоді теж сказали і ті, які знаходилися там в театрі, є можливість виїжджати на свій страх і ризик. Ну, але це у кого була машина, у кого були водії, у кого були ще небайдужі люди, тому що хочу розказати два приклади, але це я скажу вам в кінці. І гарний, і негарний. Так от, сказали, що виїжджаємо, і люди почали виїжджати. І виїхало по оцінці якраз тих, які там були і потім з бомбоховища, ці 130, вони казали, що виїхало виїхало до 200 людей максимум. Це означає, що 1300 залишалося на той момент, коли впала бомба. І по оцінкам, половина була в залі, половина була в бомбосховищі. І тому кількість загиблих, я думаю, що буде до 1000 людей. Так, ми цього не дізнаємось аж до кінця бойових дій, власне, у Маріуполі. Ви знаєте, пане Сергій, що роблять ці нелюди? Вони хочуть скривати злочин, і вони хочуть зрівняти Маріуполь повністю в руїнах, щоб потім ніхто не знав, скільки реально людей загинуло. І це їх тактика. Пане Сергій, щодо роботи... Прикладу, якраз так. Людина, яка була теж в тих
Ну, поруч була. Це відома людина, відомий лікар. І вони вискочили, він сам за рулем не може їхати, він керівник обласної одної установи, дуже важливої для Маріуполя. І вони, він вискочив на дорогу з жінкою, з дитиною, розуміючи, що вже неможливо бути. Пішки нікуди вже не підеш. І приїжджала людина на старій машині. І вона їх підібрала. І вони врятувалися. Потім вже передзвонили мені, сказали, ми виїжджаємо, перехрестилися. І далі, кажу, буду допомагати вам вже влаштовувати своє життя. І інша історія. Керівник теж. Одної навіть державної установи. Теж вже розуміючи, що є велика проблема, виїхав сам, взяв з собою жінку, забив машину повністю своїми всіми речами, а людей, які були в ньому підпорядкувані, він не взяв. Оце два приклади, коли одні люди допомагають, а інші думають тільки про себе. Уже по-різному люди проявляють себе на війні, дійсно, пане Сергій. Ми знаємо, що сьогодні з Маріуполя за анонсом пані Верещук, віце-прем'єрки, було організовано такий собі зелений коридор, де люди могли їхати своїм ходом. Чи є інформація про те, як він працює, чи вдається проїхати, чи є обстріл під час пересування? Адже ми знаємо на прикладі, що окупанти обстрілюють тих, хто намагається виїхати з міста, зупиняють їх на блокпостах, стріляють і навіть б'ють з важкого озброєння по тих маршрутах, які ми намагаємося відкрити. Я хотів би продовжити ще попередню тезу. Я сам займався альпінізмом. І хочу сказати, що в горах на другий день проявляється людина. І зараз в таких ситуаціях теж проявляється кожна людина, і дбає вона про іншого, а в останню чергу про себе. Ілі вона думає тільки про себе. Відносно коридорів. Я не знаю, що там постійно каже влада. Я б все-таки побажав, щоб виїхали туди і подивилися. Є коридор чи нема? У нас не було іще ні одного дня, щоб був реально узгоджений гуманітарний коридор. Люди виїжджають на свій страх і ризик. І наскільки мені дзвонили сьогодні на околицях Маріуполя, що на Бердянські дуже жорсткі умови, ніхто не пропускає, і це зв'язано з тим, що було вчора, якраз наша була дуже гарна операція, і вони лютують, і тому сьогодні боялися всі виїжджати. Да, деякі виїжджають, але нема узгодженого коридору, нема ніякого. Люди на свій страх і ризик. І намагаються, перш за все, переїхати в якесь село, чи біля моря, чи біля Нікольського, там передохнути, 1-2 дні побути, і як тільки більш-менше заспокоїться ситуація, тому що сьогодні була дуже гостра ситуація по Маріуполю, більше того, мені навіть присилали, я бачив, як ці їх БТРи, наші хлопці підбувають і дуже успішно. Тому там продовжуються бої, і ніхто не збирається здавати Маріуполь. І тому, безумовно, продовжується бомбардування. Вчора було бомбардування. Сьогодні у мене поки ще нема даних, але вчора були дуже сильні обстріли і бомбардування. То, що сьогодні були обстріли, це точно. І те, що відносно виїзду, це тільки ризик кожної людини. А гуманітарного коридору, про який каже влада, ще не було ні одного дня. Більше того, намагалися проїхати автобусами, навіть під, скажімо так, освяченням церкви, навіть був там єпископ Запорізький, він сам виїжджав і намагався, це Українська православна церква Московського патріархату, намагався все-таки, щоб він це все освятив і поїхав. Доїхали до Бердянську, 3-4 дні там побули і потім повернулися назад. І тому, на жаль, коридорів немає. Як би нам не хотілося, мені теж хотілося б, щоб все ж таки допомогли людям, тому що там жахіття, там страх. Маріуполь зараз вже став, на жаль, Хіросімою.
Пане Сергію, все більше інформації з'являється про те, що росіяни вивозять маріупольців до себе на територію, там якось розміщують, утримують. Люди готові їхати назад до України, начебто з того, що ми знаємо. Однак, чи є якась офіційна інформація про долю цих маріупольців, хто їх вивозить, як і де вони знаходяться? Можливо, є якийсь з ними зворотній зв'язок? З лівого берега є тільки один шлях в ту сторону. І якщо вже люди там вмирають, вже без їжі, без нічого. Ну, от там сьогодні мені дзвонили, там брат дзвонив і каже, от тут є в одному місті родина, і в неї шестеро діточок. І це маленькі діточки, вони вже вмирають з голоду. Безумовно, такі люди вже доведені до відчаю, вони виїжджають вже там. Є так називаємий гуманітарний коридор, гуманітарна місія, яку вони на лівому берегу роблять. І люди виїжджають, має надію вижити, а потім повернутися в Україну. І я хочу сказати, що Маріуполь – абсолютно проукраїнське місто. Так, да, завжди в кожному місті є там колаборанти і все інше, але люди більшістю проукраїнські. І от мене сьогодні запитували знайомі, от як нам повернутися, ми поїдемо туди, тому що не можемо через сюди, а потім, і там не стріляють, а потім як повернутися до України. Ну і у нас є деякі рецепти, але я не хочу їх робити публічними. А чи є інформація про те, чи не утримують наших людей там, в Росії, коли вони виїхали? Є інформація, тут же їх зупиняють в лагері, які у ці в автобусі, які люди самі приїжджають, там їдуть на своїх машинах, то далі там є, і там є можливість все ж таки не попасти в цей лагерь. Всі, які в автобусами виїжджають, то їх безумовно тут же відбирають документи, все відбирають, і поки нема з ними зв'язочку. Тобто фактично це як полонені вони стають? Вони стають як полонені. Зрозуміло. Пане Сергію, я вам дякую за інформацію, дякую, що долучилися. Ми маємо рухатись далі. Вам бажаю доброго вечора. Всім, да. На жаль, вже доброго вечора не скоро буде добрий, але ми мусимо один одного підтримувати і бути всі сильними для того, щоб перебороти ворога і повернути в нашу землю мир, спокій і починати розвиватися і убрати цього, я не знаю, як назвати цього сатанійського нашого сусіда. Дякую. Всім згода, вітання. Згода. Підписуюсь да, під кожним словом. Бажаю бути живими. Це головне. Все інше ми відбудуємо. Дякую. Дякую вам, пане Сергій. Це був Сергій Тарута, народний депутат України. Ми з ним прокоментували ситуацію у Маріуполі. Нагадаю, сьогодні з'явилася інформація про те, що під завалами Маріупольського драмтеатру знаходяться тіла як мінімум 300 людей. Це інформація зі слов очевидців, як ми тільки що почули. Фактично розбору завалів зараз не ведеться, адже це просто немає кому робити. У місті не працює жодна служба, і розбирати ці каміння, ці залишки драматичного театру фактично немає кому, і робити це неможливо під обстрілами, просто небезпечно. Ми рухаємося далі і говоримо з Олексієм Мельником, співдиректором програми зовнішньої політики та міжнародної безпеки Центру Розумкова. Пане Олексій, вітаю вас. Доброго вечора, Одеса. Доброго вечора. Отже, США і НАТО враховують у своєму плануванні можливість того, що Росія завдасть удару по території Північно-Атлантичного альянсу. Сьогодні про це повідомили у Білому домі. Давайте прокоментуємо цю тезу, наскільки ми можемо оцінювати вірогідність такого сценарію на сьогодні. Я розумію, що все можливо, вже ми побачили так багато, що можна усе уявити. Тим не менш, ось ця тема про ядерну війну, наскільки вона реальна? Або ж це нас залякують і самі себе залякують, щоб більше допомоги можна було виділяти? Я не став би оцінювати ймовірність такого сценарію, але це стандартна практика, коли існує подібна загроза, тоді військові повинні, чи військово-політичне керівництво повинно підготувати певний план підготовки до того, як протидіяти цьому, або ж як діяти в разі, якщо таке трапилось. Наразі, я думаю, удар – це, можливо, такий термін не зовсім характеризує характер тих дій, які можна очікувати, тому що це може бути як потужна кібератака, так і
певні дії, як росіяни люблять казати, воєнно-технічного характеру. Але думаю, що скоріш за все це буде щось, те, що знову ж таки характеризується як short of war, тобто нижче порогу війни. Тобто це має бути удар, але який посіє сумніви всередині НАТО, чи це вже є тим приводом для того, щоб активізувати статтю 5, тобто статтю, яка передбачає колективну відповідь на агресію. Пане Оксі, якщо конкретніше, що це, власне, може бути? Ось ці військово-технічні дії, наприклад, що це на практиці може бути? Ну, власне, те, що зараз відбувається на території України, спеціальна операція, це називалось воєнно-технічні інструменти. Тобто це може бути що завгодно від повномасштабної війни у випадку України, але я не думаю, що Росія взагалі-то готова чи хотіла б, щоб взятися в пряме протистояння, наприклад, з американськими збройними силами, тому що результат такого протистояння, якщо виключити ядерну зброю, то він абсолютно очевидний. Тим більше, що в 2018 році на території Сирії американці доволі хороший урок дали росіянам. Тобто Росія навряд чи хоче мати дійсно реальне бойове зіткнення з Альянсом. Те, що, знову ж таки, Росія намагатиметься зробити, це, скажімо, з розрахунку на те, що Альянс проявить слабкість, тобто знову будуть дискусії, знову будуть штрейбрехери на зразок Угорщини. От, і тим самим це, по суті, підірве авторитет НАТО настільки, що невідомо далі, яка буде доля Альянсу, ну а Росія може заявити про свою перемогу. Але це я вам просто кажу, як моє бачення розрахунків Росії. Я не кажу, що Альянс в сьогоднішній ситуації буде діяти саме так. А все ж таки, якщо, ну, уявимо, зараз Кремль активно каже про те, що їм не подобається, що до України їде зброя, їде серед іншого через Польщу. Скажімо, якщо вони вдарили по якомусь прикордонному пункту або по конвою зі зброєю, який йде до України, або по гуманітарному конвою, таке теж можемо уявити з боку окупантів повністю. Якою може бути реакція Альянсу? Чи дійсно там є на сьогодні в них готовність воювати? Ми ж бачимо, що вони не дуже рішуче діють навіть тих умов, які вже склалися. Червоною лінією, звичайно, є лінія кордону. Лінія кордону країн Альянсу. Тобто, якщо цей удар йдеться на територію Альянсу, тому це буде зовсім інша ситуація. Якщо, не дай Бог, щось подібне трапиться на території України, навіть якщо там загинуть американські громадяни, оскільки є вже повідомлення про загибель американського, як мінімум одного американського громадянина, якщо не помиляюсь, в місті Чернігові. Тобто, це ще не привід для того, щоб задіювати статтю 5. От, якщо дійсно Росія наважиться нанести удар по території однієї з країн НАТО, то тоді, я кажу, я вам розказав приблизно бачення розрахунків Росії, але я думаю, що все-таки реакція Альянсу буде вже не погроза санкціями. Тобто це може бути як військова відповідь, або ж, скажімо так, не військова, але вона буде по рівню відповідати тому, що це, ну, те, що вони називають ядерні санкції, тобто це будуть дійсно потужні дії. Я б не хотів би зараз наперед вгадувати, що це буде, але в цьому випадку, я думаю, що Альянс, тим більше в сьогоднішніх умовах, вже не буде реагувати так, як вяло, як це було раніше. Зрозуміло. Пане Оксій, а щодо позиції Кремля, ми сьогодні чули про те, що Путін заявляє, що начебто ті заходи, контрзаходи, які були відповіддю Росії на санкції колективного заходу, вони поки що не впроваджені і ще готується асиметрична відповідь, як вони люблять це робити. Що, власне, в них є у арсеналі, що такого може зробити Росія, щоб не лякати західний світ? Або ж вони просто лякають словами? Якщо оцінювати можливості Росії не військові, то мені просто в голову не приходить, що могла б зробити Росія
щоб симетрично чи асиметрично відповісти Заходу, скажімо, економічними якимись фінансовими заходами. Там ця недолуга спроба сказати, що ми будемо лише брати в руках, ну, наче отримали вже відповідь. Те, що Росія, в чому Росія все ще залишається сильною, окрім ядерної зброї, це, скажімо, кібератаки, це можуть бути якісь дії, як це було в 2014-2015 році, коли Росія демонструвала можливість перерізати, наприклад, кабелі, які йдуть між Сполученими Штатами і Європою, тобто внести якісь ще більшу чи створити ще більшу кризу глобального масштабу, але ну це, скажімо так, скоріше блеф, тому що це вдарить по самій Росії, навряд чи цей удар буде такий відчутний для... Так, це буде, мабуть, боляче, але це не буде настільки критично. Те, що питання найбільш зараз критичне, та найскладніша дилема, яка залишається, це все-таки погрози застосуванням ядерної зброї. І тут я не думаю, що хтось може однозначно дати відповідь, чи це є блеф, чи це дійсно... той яд, який Путін готовий пустити в хід, щоб знищити себе і світ собою потягнути. Ну, до речі, поки що хакери російські славетні нічого зробити не можуть проти України. Ми знаємо, що боронять нашу кібербезпеку разом і західні наші колеги по цьому питанню, і українці бороняться. І поки що ми бачимо, що тримається наша система. Так, але я це мушу визнати, що я не є спеціалістом в кібербезпеці, але, скажімо, оцінки тих людей, які цим займаються професійно, коли була, пам'ятаєте, відома кібератака, там, Петя, плюс, то тоді оцінки експертів багатьох були такі, що то лише було тренування, і там задіяно було близько там, 50% потужностей, якими, в принципі, та хакерська група чи ця організація, скоріш за все, керує держава, задіяла. Тому, знову ж таки, я не можу оцінювати, наскільки це може бути потужним, але те, що Росія, скажімо, чи десь от ще вона не переходила ту межу, які є неформальні домовленості стосовно кібервійни. Зрозуміло. Що ж, пане Олексій, я вам дякую за коментар. Ми рухаємось далі. Дякую вам. Це був Олексій Мельник, співдиректор програм зовнішньої політики та міжнародної безпеки Центру Розумкова. Ми ж переносимося до Харкова і подивимося звернення місцевого голови обласної військової адміністрації пана Сінігубова. Шановні харків'яни, я маю для вас дуже вагоме повідомлення. Дуже важливу інформацію. Значить, ми всі з вами знаємо і розуміємо, як борються за нашу свободу наші Збройні Сили України на наших фронтах. Ми з вами маємо підтримувати економіку України, звичайно, що в тилах. Як би не було важко, однак ми маємо запускати економічні процеси, зокрема на Харківщині. Звичайно, що в тих місцях, в яких немає бойових дій, в яких це зараз безпечно, ми маємо запускати дійсно малий і середній бізнес. Я закликаю всіх абсолютно підприємців, які зможуть працювати, які розуміють, що це можливо і можливо забезпечити, звичайно, безпеку людей. Для цього держава, президент, уряд створюють відповідні умови. Забороняються будь-які перевірки на час військового стану. Крім того, доступні кредити 5,7-9 під 0% до 60 мільйонів гривень для створення нових робочих місць і підтримання тих підприємств, які зможуть працювати тут безпосередньо на Харківщині. Крім того, є ряд програм, які будуть спонукати сільхозвиробників розпочинати польові роботи. Це будуть компенсація щодо діючих кредитів до 80% і інші спеціальні програми. Будь ласка, про них ми повідомимо додатково. Слідкуйте за соціальними мережами
І за відповідними повідомленнями в новинах у мережі інтернет. Для нас вкрай важливо, щоб ми розпочинали роботу для того, щоб дійсно економіка Харківщини була живою і сплачувалися податки, відрахування тощо. Максимально спрощується реєстрація нового бізнесу. Якщо ви хочете створити його, достатньо лише задекларувати своє бажання. Після того ви вже можете приступати до необхідної роботи. Щодо порядку такого декларування, ми також додатково повідомимо і розпишемо повністю інструкцію. Як би це не було небезпечно, як би це не було страшно, ми розуміємо, що ми маємо наповнювати бюджети для того, щоб наша армія отримувала нове озброєння і щоб вони тримали свої позиції, відганяли ворога від Харківщини, від України. І щоб дійсно ми наближали щодня своєю працею день нашої перемоги, нашої спільної перемоги. Слава Україні! Маємо красиві кадри від компанії Максар, яка нам дає вже не перший тиждень фотознімки з супутника. І ось бачимо, як виглядає затоплений у Бердянську корабель. Будь ласка, покажіть мій екран, щоб люди бачили, як виглядає затоплений корабель «Саратов». Це російське десантне судно класу «Алігатор». Ось так він став на свій останній причал у Бердянську. Чому ми, звичайно, усі дуже радіємо. Далі говоримо із Ігорем Рейтеровичем, політологом. Поговоримо про позицію Ізраїлю щодо війни в Україні та перспективу перемовин Зеленського та Путіна у Єрусалимі. Пане Ігорю, вітаю вас. Вітаю. Давайте почнемо саме з цієї тези, яку сьогодні оприлюднив голова Офісу Президента Андрій Єрмак у коментарі ізраїльському телебаченню. Він сказав, що Україна розглядає Єрусалим як одне з пріоритетних місць для майбутньої зустрічі Зеленського та Путіна. Давайте прокоментуємо, а власне чому, чи є перспективи у цих перемовин саме у Ізраїлі, зважаючи на неоднозначну позицію цієї країни щодо війни проти російських окупантів? Давайте, мабуть, спочатку про причини. Я думаю, дві основні причини. Тут є достатньо активна позиція прем'єр-міністра цієї країни, пана Беннета. Він дійсно намагається грати роль такого посередника. Попри те, що ви правильно зазначили, є питання до позиції Ізраїля в цілому. Але це не відкидає того факту, що він спілкується з Путіним, спілкується з Зеленським і, в принципі, готовий докласти достатньо багато зусиль для того, щоб лідери двох країн могли зустрітися. Мені здається, що є друга причина, вона більш такого символічного характеру. Погодьтеся, зустрічатися в Єрусалимі і говорити там про безглузді звинувачення з боку Росії, наприклад, якісь там денацифікації, це виглядало красиво, да? Особливо на фоні всіх тих злочинів військових і відвертого фашизму, яким займається Росія на сьогоднішній день на території України. Ми думаю, всі ці фактори, вони і дозволяють нам розглядати це місто як одне з пріоритетних, але я підкреслюю, одне з. Тобто, насправді, варіантів може бути більше, і ситуація достатньо динамічно змінюється, але тут треба ще враховувати контекст, кому давали інтерв'ю, тому я не здивований, що, в принципі, це місто прозвучало як, станом на сьогодні, одне з таких, які Україна реально розглядає. Що абсолютно не означає, що там в найближчий час ситуація, наприклад, може змінитися і будуть названі якісь там інші міста, той же Стамбул там або Анкара, оскільки Туреччина також намагається грати достатньо активну таку посередницьку роль. Пане Ігорю, чому саме таку позицію зараз обрав Ізраїль? Це якісь у нас були проблеми у стосунках між нашими країнами? Або така сильна дружба з Росією? Або ж вони просто намагаються тримати нейтралітет, щоб потім мати можливість вести саме перемовини на своїй території? Мені здається, тут трошки інша, мабуть, причина. Вона більше пов'язана взагалі з ситуацією на Близькому Сході, позицією там Ірана, відношенням до Ірана того ж Ізраїля, позицією Росії, яка вона займає стосовно всіх тих питань, які відбуваються в цьому регіоні. І десь тут Ізраїль просто не хоче займати якусь однозначну позицію, оскільки розуміє, що це може призвести до непрогнозованих геополітичних наслідків. Зверніть увагу, Сполучені Штати Америки, які є, в принципі, одним з найбільших союзників Ізраїля, вони зайняли однозначну позицію. Але там достатньо складна ситуація, є певні розбіжності між тим же Ізраїлем і Сполученими Штатами стосовно ставлення до Ірану, до тієї угоди, яка, можливо,
буде там підписана, да, яка буде стосуватися тієї ж торгівлі там нафтою. І от всі ці фактори вони призводять до того, що Ізраїль зайняв таку позицію, ну, нейтрально достатньо. Хоча, якщо подивитися на соціологію, вона буквально сьогодні була оприлюднена. Ну, значна частина ізраїльтян вважає, що цю позицію треба змінити, і вона повинна бути більш проукраїнською. Насправді, прихильників Росії там не так багато, і я б не переоцінював роль вихідців там з колишнього Радянського Союзу, ну, з Росії, в першу чергу, які вони там відіграють в політиці. Да, воно, безумовно, там вплив це є, але він не є визначальним. Тут більш глобальна гра, ну і, на жаль, Україна от просто в цих геополітичних розкладах поки що не може розраховувати на однозначну позицію Ізраїля. Можливо, воно зміниться, але, ну, будемо дивитися. Ви кажете про те, що в Ізраїлі багато людей підтримує Україну. Наскільки там можуть впливати громадяни, суспільство на позицію влади? Ну, як в будь-якій демократичній країні, а Ізраїль вирізняється на Близькому Сході тим, що він є країною все ж таки демократичною. Мені здається, що ну, якщо там будуть відбуватися регулярні якісь акції на підтримку України, і ізраїльські політики, той же прем'єр-міністр буде бачити, що громадська думка змінюється, і вона змінюється на користь, наприклад, більш проукраїнської позиції, певні зміни вони будуть відбуватися. Єдине, що це не такий швидкий процес, і порівняно там, ну, з деякими європейськими країнами, давайте все ж таки говорити відверто, поки таких регулярних масових акцій ми там не бачили. Да, вони були, був дуже потужний виступ президента України там перед Кнесетом, да, було багато заяв, але поки ми бачимо, що самі громадяни, ну, сильно там на зміну, скажімо, там політики безпосередньо держави Ізраїль не впливають. Ну, знов-таки, це може змінитися, але це справа не одного там дня і не одного тижня. Проблема в тому, що нам хотілося б, ну, швидше. Да? Тому тут треба, знаєте, кажуть, заспокоїтися, не вимагати зараз вже, можливо, якоїсь однозначності, а використовувати по максимуму якісь дипломатичні моменти, оці посередницькі моменти, якщо вони дійсно принесуть користь Україні, і той же Путін погодиться зустрітися, наприклад, в Єрусалімі, ну, наче треба цією можливістю користуватися. Тому що тільки прямі перемовини, вони зможуть, мабуть, призвести до того, що Росія виведе свої війська і ну, закінчить ту війну, яку вона розпочала в Україні. Про перебіг перемовин ще поговоримо, а про альтернативи давайте зараз. Я знаю, що говорили про Ватикан в якості точки для перемовин і про Анкару. Чи є якась інформація по цих локаціях? Ну, Анкара, в принципі, може підійти для Росії, тому що давайте говорити відверто. Тут, на жаль, залежить все не стільки від України, скільки від Росії. Чому? Тому що ми готові зустрітися в будь-якому місці. Президент про це неодноразово говорив, ну, крім там, зрозуміло, тимчасово окупованих територій, наприклад, Донецької, Луганської області, чи Автономної Республіки Крим, і, ну, зрозуміло, що це не може бути територія Білорусі там, та Росії. Да? Будь-яка інша країна, і вона для нас є прийнятною. Для Росії таких країн залишилося дуже мало. І тому для них Анкара – це прийнятний варіант. Єрусалим – прийнятний варіант. Ватикан, ну, тут більш складна така ситуація, оскільки Папа Римський, він зайняв достатньо однозначну позицію щодо того, що відбувається в Україні. Тому станом на сьогодні, за великим рахунком, тільки дві країни поки залишаються – Ізраїль та Туреччина. Можливо, з'явиться якийсь ще варіант, якась пострадянська країна, яка займає нейтральну там позицію, або, ну, позицію, яка ближче є, там, скажімо, до України, але поки такі варіанти не розглядалися. Пане Ігорю, і про самі перемовини. Ми бачимо, що окупанти фактично одночасно з нами ведуть перемовини і висувають там одні пропозиції, і тим часом проводять зовсім іншу політику там, де вони вже закріпилися. І в Маріуполі відкривають офіс Єдиної Росії, а в Херсоні намагаються створити фейкову республіку. Тож, власне, а що за перемовини у нас такі цікаві йдуть, виникає питання. Ну, розумієте, те, що вони роблять, це підняття певною мірою ставок і намагання витиснути хоч щось з того мінімуму, які вони на сьогоднішній день отримали. Але ми бачимо, що навіть там намагання створити якісь окупаційні адміністрації, станом на сьогодні воно повністю провалено. Ну, якщо вони в усій країні знайшли там 4-5 зрадників, то вони не є діючими фактично політиками, а там колишніми якимись, да, політиками або представниками там проросійських сил, це багато про що говорить. Але зрозуміло, що вони отакі
ну, я б сказав, піарно-інформаційні кроки робити будуть. Типу якихось там гуманітарних штабів, можливо, навіть якихось там військово-цивільних чи інших адміністрацій, вони про це почали говорити. Чому? Тому що це їм, на їхню думку, типу дає якісь додаткові переваги під час перемовин. Хоча насправді це великої ролі якось відігравати не буде, це більше схоже на таку, знаєте, агонію і намагання хоч щось зробити. Тому на це нам треба мінімально насправді реагувати. В них не вийде розширити це якось максимально там на ті міста, які вони навіть тимчасово зараз контролюють, а займати ту позицію, яку Україна займала до цього, ну і в першу чергу вірити і максимально підтримувати наші збройні сили, тому що від їх якраз діяльності, від того, що вони роблять, залежить ну, потужність наших, ну, скажімо, позицій на цих перемовинах. Станом на сьогодні вони є точно сильними, і це треба максимально використовувати. Пане Ігорю, і останнє питання. Чи є у нас якісь ознаки того, що росіяни трохи посуваються у своїх забаганках, тому що ми бачимо, що вони то згадують про демілітаризацію, то забувають, то кажуть про цю денацифікацію, то знов забувають. Як це можна трактувати? Ну, це можна трактувати так, що вони дійсно змушені відмовлятися від якихось найбільш абсурдних вимог. Ну, тут взагалі не хочеться ці вимоги коментувати, тому що це дико виглядає. Да? Вони висувають їх в суверенній країні, але тим не менше. Вони розуміють, що ну неможливо жодним чином їх втілити в життя. І вони шукають зараз оці, знаєте, такі шпаринки, щоб якось зберегти обличчя перед своїм внутрішнім споживачем, їм плювати там на захід за великим рахунком, їм головне своїм показати, що ми типу не відступили, і знайти якісь нові формулювання, які дозволять їм ну не педалювати ті, скажімо, ідеї, з якими вони розпочали цю війну. І от ви правильно зазначили, що фактично зникло поняття там денацифікація. Вони час від часу його згадують, але вже в зовсім якихось там інших контекстах. Постійно виникають якісь питання до демілітаризації, тобто вони ще не зрозуміли, що з ним там, скажімо, робити. І я думаю, що з кожним днем збільшенням втрат, які будуть нести російські війська, з покращенням ситуації на фронті на користь ну, наших збройних сил, вони ці вимоги будуть робити все більш розпливчастими. Ну і за великим рахунком вони зведуться там до однієї-двох вимог, там пов'язані з нейтральним статусом, можливо, якимись там іншими речами. Але для цього, ну, розумієте, Україна повинна це робити належно від себе. І в першу чергу, звичайно, на фронті. Да? Тобто це те, що нам дозволить з позиції сили висувати якісь свої там позиції, їх відстоювати. Ну, станом на сьогодні, за місяць, ми бачимо, що Росія дуже сильно відійшла від того, що починала. Я думаю, що з кожним тижнем вони все далі і далі будуть від цих абсурдних і безглуздих вимог відходити. Що ж, це був Ігор Рейтерович, політолог. Пане Ігор, я вам дякую, що долучилися. Ми з вами дивимося нове відеозвернення голови військової адміністрації Одеського регіону Максима Марченка по тому, як пройшов сьогоднішній день. Далі працюємо із гостями. Добрий вечір, Одещина. Ворог постійно нагадує про себе. Вранці ворожий фрегат намагався підійти до наших територіальних вод. Але берегова охорона вчасно зреагувала та відкрила вогонь і змусила його відійти. Мабуть, цей фрегат дуже хоче повторити долю Орська, який несподівано підірвався у порту Бердянська разом із усім своїм екіпажем. Крім цього, наша протиповітряна оборона приземлила 3 російських крилатих ракети, що несли смерть мирним містам Одещини. Також хотів би дещо зазначити про ситуацію з блокпостами та бетонними блоками на дорогах. Зараз неможливо прибрати споруди, які обмежують рух. Загроза не зникла, і ці запобіжні заходи в умовах воєнного часу вкрай необхідні. Всі затори регулюються майже в ручному режимі. Працюємо на перемогу разом. Тихої вам ночі. Слава Україні! Далі говоримо із Андрієм Новоком, економічним експертом. Він вже у нас на відеозв'язку. Пане Андрій, вітаю вас! Так, вітаю вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Отже, сьогодні Польща, Чехія і Словенія висунули план порятунку України. Там є 10 пунктів, які мають виконувати країни Євросоюзу. Серед них – відключення банків Росії від SWIFT вже повністю. Програма притулку для російських дезертирів, зупинка російської пропаганди в Європі, заблокування російських кораблів в портах Європи –
санкції не лише проти олігархів, а проти усього бізнес-середовища, не давати росіянам візу до Європи, санкції проти усіх членів Єдиної Росії, заборону на експорт до РФ усіх військових технологій і виключення Росії з усіх міжнародних організацій. І коли читаєш цей список порятунку, виникає питання, а що ж, власне, вже зробили? Тому що, здається, це якісь першоочевидні речі, які треба було робити із окупантами. А виходить, що це ще планується лише. Справа в тому, що ці пункти, безумовно, що треба тільки подякувати нашим партнерам, які пропонують чергову проти Росії. Частково деякі пункти вже виконані. Ну, зокрема, частково, на жаль, поки що, але все-таки декілька російських банків виключено з міжнародної платіжної системи SWIFT. Це перше. З декількох міжнародних організацій Росію виключили, ну, зокрема, з Ради Європи. Ви пам'ятаєте ці гарні кадри спуску російського прапора біля Ради Європи. Безумовно, що цього всього недостатньо, але для того, щоб називати такі кроки дійсно порятунком України, це трошки замало. На додаток до цих кроків, запропонованих трьома країнами, треба безумовно добиватися хоча б енергетичного ембарго Росії, а краще взагалі повного торгівельного ембарго Росії, для того, щоб взагалі їх фінансово і матеріально знекровити. Плюс ключова проблема, яка у нас зараз безпосередньо в війні, це потреба закрити небо, як ми всі говоримо. Тобто нам потрібні великі кількості сучасні системи ППО і більше літаків для того, щоб ми хоча б самі змогли закрити українське небо, звідки йде найбільше гори в вигляді російських літаків і російських ракет різного класу. Оце дійсно було б... І розірвався на зв'язок з паном Новаком. Ну, дуже цікаво, чи готові, до речі, в Європі ці вимоги підтримувати, адже поки що бачимо, що не всі наші партнери готові долучатися. Так, найбільші проблеми у нас з Угорщиною, яка ще до війни роздмухувала конфлікти на кордоні між нашими країнами і зараз продовжує підтримувати Росію. Достатньо відверто це робить уряд пана Орбана і фактично саботують зараз в Угорщині ті процеси, які там намагаються ініціювати. Повернувся до нас Андрій Новак, економічний експерт. Пане Андрію, давайте прокоментуємо, а чи готові інші країни Європи цю ідею підтримувати? Адже бачимо, що там не всі за нас. Угорщина відверто за Росію, наприклад. Ну, я думаю, що взагалі зараз українська дипломатична сторона повинна запропонувати заміну. Щоб Україна замінила Угорщину спочатку в ЄС, а потім і в НАТО. І тоді ми би подивилися, як Угорщина була б наодинці у міжнародних стосунках з Росією. Тому що поведінка Угорщини, вона, по-перше, не відповідає загальноєвропейській поведінці і поведінці країн-членів НАТО. Тому тут треба з української сторони бути, мені здається, навіть більш жорсткими, тому що саме Україна зараз захищає не тільки себе, але й всю Європу, в тому числі Угорщину. І якщо угорські політики вже забули події, коли російські радянські танки їх давили в Угорщині, так, там 60 років тому, то, напевно, їм треба про це трохи нагадати. Але в цілому радує те, що за цих 30 днів від масштабного вторгнення Україні вдалося зібрати небачену міжнародну коаліцію на свою підтримку і відповідно таку ж коаліцію на протидію Росії як агресора. Ті численні міжнародні санкції, вони безумовно працюють, вони вже нанесли серйозний удар по Росії. Плюс, в принципі, навіть був неочікуваний масовий вихід світових компаній з російського ринку. На сьогодні вже майже 400 світових компаній, виробників товарів і послуг, провідних виробників, вийшли або повністю, або частково з російського ринку. Цього, в принципі,
мало хто очікував. Тому і санкції, і вихід компаній з російського ринку – це дуже болючий удар по російській економіці. Ну, зокрема, вже відбулось триразова девальвація російського рубля від великого вторгнення, тобто всього-навсього за місяць останній. Вже ми бачимо, зникають товари з російських полиць по всіх магазинах по всій Росії. Це вже те, що відчуває кожен росіянин рядовий. Плюс персональні санкції проти російських бізнесменів і політиків, а їх вже має. Пане Андрій? Так, знову ми втрачаємо зв'язок. Зараз спробуємо його відновити. І після цієї розмови почнеться у нас блок новин. Чи є у нас Андрій Новак на зв'язку? Намагаємось телефонувати. Що ж, продовжимо зараз цю розмову. Так, Андрій Новак знову з нами. Пане Андрій, вам слово. Так, я вас чую. Так, чудово. Скажіть мені, будь ласка, на вашу оцінку, чи є взагалі такий рівень санкцій, коли росіяни скажуть «все, більше не можемо, ми здаємося, ми забираємо свої війська»? Справа в тому, що я сумніваюся, що у голові керманича Кремля, ми розуміємо, що там рішення про війну, як і про її початок, так і про її запізнення, приймає тільки він одноосібно. До речі, це сьогодні підтвердив колишній прем'єр-міністр і деякий час був президентом Медведєв. Так, він сказав, що рішення про напад на Україну приймав тільки особисто Путін. Так от я так розумію, що у Путіна немає поки що зв'язку між економічними, політичними, міжнародними наслідками війни, яку масштабної війни, яку він почав проти України, і з тим, що цю війну треба зупиняти. Я бачу, що в нього вже, як ми кажемо, катушка злетіла, і він хоче добитись так званої перемоги Росії будь-якою ціною. Навіть якщо це ціною тією, що економіку Росії відкинуть на 25-30 років, що в принципі вже почалось. Тому поки що я такого зв'язку не бачу між економікою і припинення війни у голові Путіна. На вашу оцінку, коли вони, власне, побачать вже цей зв'язок, і чи є такий рівень безробіття, відсутності грошей, курса рубля і так далі, коли у Кремлі почнуть щось розуміти? Ну от, власне, хіба що надія, що у Кремлі, крім Путіна, почнуть щось розуміти, коли вже буде конкретна, дуже сильна небезпека для критичної маси оточення Путіна, і тільки оточення Путіна може якось зупинити цю ситуацію, цю війну, а це можна тільки зробити, зупинивши самого Путіна, так чи інакше. Я думаю, що ви розумієте, про що я говорю. В принципі, російська історія показує, що будь-які зміни такі системні там відбуваються тільки в одному форматі, у форматі так званого двірцевого перевороту. От в мене особисто надія тільки на це. А думка Путіна про те, який там курс рубля, як від цього страждають рядові громадяни, я впевнений, що йому абсолютно все одно до того, як живуть рядові росіяни. Він за 22 роки своєї влади вже настільки пропарив мозок всім росіянам, причому всім від простих до бізнесменів і політиків, що там уже навіть якщо пропагандистська машина буде говорити, що ми повинні терпіти, але тільки щоб перемогти чи знищити. Все одно вже нічого з ними не зробиш. Зрозуміло. Пане Андрій, мушу вас перервати, на жаль. Дякую за коментар, дякую, що долучилися. Дійсно, сподіваємося більше навіть не на дворцовий переворот, а на наші Збройні Сили. Це був Андрій Новак, економічний експерт. Я ж передаю слово своїй колезі Івані, яка продовжить ефір із блоком новин на 7.